Вітаю вас, добрі люди! Увага! Дане відео несе суто інформативний характер і в жодному разі не рекомендоване для дії. Дане відео для того, щоб показати німецький професійний досвід. Ми спираємося на науку та досвід, але кожен виноградник унікальний, тому остаточне рішення завжди залишається за господарем. Що ж, давайте починати. Сьогодні ми подивимося на управління мільдію, знаєте, не просто як на якийсь набір обробок. Ні, ми розглянемо це як справжній тактичний дашборд. Це, по суті, цілісна система, де кожний крок, кожне рішення базується на чітких даних. Яка зараз фаза розвитку винограду за шкалою BBCCH і, звісно, яка погода. Наша мета – перетворити захист на процес, який можна контролювати і, що найголовніше, передбачати. І ось воно, ключове питання, яке, мабуть, ставить собі кожен виноградар. Як нам нарешті перейти від цього постійного гасіння пожеж, від реакції на вже видимі плями мільдію, до чогось справді продуманого, до превентивної тактики? Тобто, як діяти на випередження, щоб у хвороби просто не було шансів? От саме на це питання ми сьогодні і дамо розгорнуту відповідь, опираючись на дуже системний німецький підхід. Ось це фундамент, основа всієї нашої стратегії, золоте правило фунгіцидного захисту. Подивіться уважно на схему. Обробка, вони завжди, чуєте, завжди має відбуватися до наступної інфекції або дощу. Це абсолютно критичний момент. Чому? Тому що успішний контроль мільдію – це виключно профілактика. Реактивне оприскування, тобто вже після дощу, коли патоген почав пробиратися в тканини, це різко знижує ефективність. Треба бути на крок попереду. Завжди. Гаразд, переходимо до першого етапу нашої тактичної гри. Спершу розберемося, яка власна зброя є в нашому арсеналі, а потім подивимось на найперші, найменш ризиковані фази розвитку лози. Це той самий час, коли ми спокійно закладаємо фундамент для успішного сезону. Давайте подивимося на наш арсенал. Дуже важливо розуміти, який інструмент для якої задачі. Перше – контактні препарати. Вони, по суті, створюють захисний екран на поверхні. Ідеально для сухої погоди, але, звісно, змиваються дощем. Друге – контактні плюс фосфонати. Це вже цікавіше. Вони не тільки створюють поверхневий екран, але й стимулюють імунітет самої рослини. Чудовий вигір до цвітіння. Третє – препарати глибинної дії, або трансламінарні. Ці проникають у тканини листка, захищаючи зсередини, і вони просто незамінні, коли ризик інфекції високий. Ну і нарешті сильні системні препарати, такі як Зорвек, Зелемін, Брія. Це наша важка артилерія. Вони забезпечують потужний системний захист, навіть для нового приросту, але застосовуються тільки на піку вразливості. Тепер про ранні фази і чому тут майже немає ризику. Отже, фази BBCH від 00 до 13 – це від зимового спокою до появи перших 3 листочків. Цей період є абсолютно безпечним щодо мільдію. Питання – чому? Подивіться на мікроскопічне зображення праворуч. Продихи – це такі собі маленькі пори на листі, вони ще закриті. А зооспорам мільдію, щоб заразити рослину, потрібна вода і саме відкриті продихи, щоб запливти всередину. Поки ці ворота зачинені, первинна інфекція фізично неможлива. Який висновок? Фунгіцидна обробка в цей період – це просто зайва трата ресурсів і часу. А отут ситуація кардинально змінюється. Починаючи з фази BBCH14, тобто коли з'являється 4-й листок, продихи відкриваються. І все, ворота для патогену відчинені. І тут наша тактика розгалужується залежно від погоди. Дивимося на схему. Якщо є опади і ризик ґрунтової інфекції, діємо негайно. І наш вибір на цьому етапі – це комбінація контактних препаратів та фосфонатів. Вони і екран створюють, і імунітет стимулюють. А якщо ж дощу немає, ми просто переходимо в режим спостереження. Жодних зайвих рухів. Оце і є тактичний підхід. Діяти тільки тоді, коли є реальна загроза. Тепер давайте розберемо, як керувати інкубаційним періодом. Це той час від зараження до появи перших видимих симптомів. У фазі А, поки інкубаційний період триває, ми продовжуємо нашу стратегію з контактними препаратами плюс фосфонатами. Але найцікавіше починається у фазі Б, наприкінці інкубації. Тут ми знову дивимося в прогноз погоди. Якщо дощ і ризик інфекції тривають, це гілка номер 1. Ми мусимо перейти на препарати глибинної дії. Чому? Щоб зупинити розвиток грибниці, яка вже може бути всередині тканин. Якщо ж погода суха, ясна, це гілка номер 2, можна спокійно повернутися до м'якшої стратегії з контактними плюс фосфонатами. Це ж блискуче ілюструє гнучкість всієї системи. А тепер ми підходимо до епіцентру всього сезону. Фаза цвітіння. BBCH 60-69. Це не просто черговий етап. Ні.
Це вирішальна битва за врожай. Ставки тут максимальні. І права на помилку, просто немає. Просто подивіться на цей графік. Він дуже чітко показує, що відбувається. Ризик інфекції, який до цього повільно зростав, під час цвітіння просто злітає ракетою до абсолютного максимуму. Суцвіття в цей період, по суті, голі, без будь-яких природних захисних механізмів. І зараження саме в цей час призводить до катастрофічної втрати врожаю. Як тут написано, у цій фазі поріг прийняття рішень має змінитися. Економія на фунгіцидах тут – це найдорожча помилка, яку тільки може зробити виноградар. І ось він наш протокол дій для цієї вирішальної битви. Це чіткий алгоритм. Спочатку оцінюємо інфекційний тиск. Якщо тиск високий і при цьому йде або прогнозується дощ, тут без варіантів. Вмикаємо важку артилерію. Сильні системні препарати, як Зорвек, Зелавін, Брія. Вони дадуть максимальний захист. Якщо тиск високий, але сухо, можна обійтись препаратами глибинної дії. При низькому базовому тиску, але з опадами, також рекомендуються препарати глибинної дії. І тільки якщо тиск низький і сухо, можна розглядати комбінацію контактних або глибинних препаратів. Ключовий момент – ризик під час цвітіння завжди вимагає чогось більшого, ніж просто поверхневий контактний захист. Ну що ж, головну битву виграно, але війна ще не закінчена. Тепер наше завдання – утримати оборону і захистити плоди, що починають розвиватися. Стратегія знову змінюється, стає, скажімо так, більш гнучкою. Отже, фази розвитку плодів – BBCH 71-79. Наш базовий стандарт на цей період, особливо на самому початку, BBCH 71-75 – це препарати глибинної дії. Вони забезпечують надійний захист для молодих ягід. Далі, у фазах 75-79 ми знову адаптуємось. Якщо є опади і ризик інфекції, ми продовжуємо використовувати препарати глибинної дії. Якщо ж умови сприятливі, інфекції немає, можна знизити інтенсивність і перейти на контактні або менш потужні глибинні препарати. Ми постійно, бачите, регулюємо рівень захисту відповідно до реальної загрози. А ось тут починається справжня магія природи. Фаза вікової стійкості. Від BBCH 79. Ягоди набувають так званої Trauben-Alters-Resistance. Це природний механізм, завдяки якому патоген просто більше не може вразити плоди напряму. Подивіться на картинку. Ягоди ніби під захисним щитом. І наша мета, вона кардинально змінюється. Тепер ми фокусуємось на захисті листкового апарату, або, як кажуть німці, Schutz der Laubwand. Нам треба зберегти листя здоровим якомога довше, щоб воно працювало на фотосинтез і накопичувало цукри. Стратегія спрощується, є опади, можна використати контактні або глибинні препарати. Немає опадів, переходимо виключно на контактні. Ми пройшли весь сезон крок за кроком, а тепер давайте відійдемо трохи назад і подивимось на всю цю систему з висоти пташиного польоту. Просто щоб побачити загальну архітектуру захисту і остаточно зрозуміти її логіку. Оця дзвоноподібна крива, вона геніально ілюструє всю філософію. Подивіться, як розподіляється хімічна потужність, а з нею і витрати протягом сезону. Ранній сезон – BBCH 14-59. Фокус на поверхневій обороні, на стимуляції імунітету. Хімічне навантаження і витрати низькі. Потім епіцентр – BBCH 60-75. Це абсолютний пріоритет. Максимальне навантаження, застосування важкої артилерії – найбільші витрати. Тут ми інвестуємо у збереження врожаю. І нарешті пізній сезон від BBCH 79. Вмикається природний захист ягід. І стратегія елегантно знижує потужність. Ми повертаємось до дешевших і безпечніших контактних препаратів, щоб просто підтримати фотосинтез. Це і є розумне зважене управління ресурсами. А ось і практичний підсумок. Короткий довідник. Це, по суті, така собі шпаргалка для найнебезпечніших умов, коли є опади. Вона чітко показує, що і коли робити. BBCH 0013 небезпеки немає, відпочиваємо. BBC14+, інкубація триває, контактні плюс фосфонати. BBC14+, інкубація завершується, переходимо на препарати глибинної дії. BBC 60-69, цвітіння, тільки сильні препарати. BBC 71-79, знову препарати глибинної дії. І BBC 79+, контактні або глибинні з фокусом на листя. Все просто, логічно і системно. Успіх, як бачимо, визначається таймінгом. Обробка завжди має бути до дощу. Отже, який вирішальний висновок можна зробити?
Повертаючись до нашого початкового питання, відповідь така. Тактичний успіх у виноградарстві, особливо в боротьбі з мільдю, базується не на силі препаратів як такій, а на своєчасності превентивних дій. Дій, які точно відкалібровані під конкретну фазу розвитку лози і під актуальні погодні умови. Це, знаєте, перехід від силового підходу до інтелектуального. Лайк і підписка на канал дуже вітається. До вашої уваги! Триває прийом замовлень на вегетуючі саджанці винограду, щеплені на підщепи світової селекції Кобер 5ББ та РР 101-14. Повний каталог доступний у шапці каналу.